Традиційно із піснею калузькі пластуни передали Долинській громаді Вифлеємський вогонь миру. Отже, Вифлеємський вогонь миру австрійські скаути започаткували його передачу вже понад 30 років тому. Вони отримують його в місці народження Ісуса Христа в Вифлеємі, транспортують його до Відня, і вже з Відня цей вогонь поширюється усіма країнами, де є скаути. В тому числі пластуни долучилися до цієї акції. Цьогоріч, кажуть пластуни, цей вогонь символізує перемогу України. Гасло цього року в єдності до перемоги. І цей вогонь символічно в цьому році можна вважати так само вогнем перемоги. Тому ми його передаємо і хай принесе ваші домівки вашої громади, мир, злагоду, ну і звісно перемогу. Ця багаторічна традиція, каже міський голова Іван Дирів, є для громади по-особливому важливою. Нині вогонь, що з 1999 року в Україні символізує мир, любов та добро, тепер символічно об'єднує всіх українців. Дякую, щиро дякую. Ну, надзвичайно важливо, це вперше в Долині, що така подія відбувається. Мої рідні пластуни, до яких я принаймні номінально належу, принесли цей вогонь. Вифлеємський, і ну, я переконаний, що він принесе нам і перемогу, і мир, затишок цього кожного серця. Мар'яна Джерджа, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «Раї».